Вікна попереджають. В жодному разі не намагайтеся самотужки відтворити те, що почуєте і побачите зараз. Іван Гомонюк з Івано-Франківщини урятувався від смерти, бо не мав грошей на дорогі ліки та операції, і пішов до народних цілителів. Четверта стадія раку відступила перед зміїною отрутою та небезпечними грибами. Подробиці у сюжеті. На саму згадку про пережити пана Степана й досі переймає сльоза. Кріпиться, аби не розплакатися, бо згадує, як готувався помирати. Поклали рак четвертої стадії. Та й все, та й бо. Смертельний діагноз у цих документах. У Степана виявили рак простати. Метастази з'явилися в хребті й тазових кістках. По допомогу чоловік поїхав до Києва, грошей йому стало лише на один курс лікування. Порахували там, що цю місяць виходило 25 тисяч. А у мене відки грошей нема. Ну, я з того всього поїхав додому, бо раз нема грошей, значить. Його врятувало цілковите безгрошів'я. Нині крізь сльози всміхається Степан. Сусіди порадили народні методи. В них сам не вірив, але це був його останній шанс. Тож скористався з нього. Пив я, чую. Мені добре вже то його. Пішов я знову здавати ПСА. Тут вони в мене всі. І писав, мене пішло добре. Простата в ідеальному стані. Тут, за кільканадцять кілометрів від цивілізації, у самому серці Карпат, живе жінка, яка робить ліки, якими вилікував собі рак пан Степан. Дістатися до неї може лише найвпертіший. Ми не здаємося. Півдня вгору, і ми на місці. Пані Василина на знахарку і ворожку не схожа. Показує вікнам звичайний слоїк. Всередині мертва гадюка. Це настоянка зі зміїної отрути. Відкриває вікнам рецепт. Живого плазуна залити найміцнішим спиртом і додати трохи лісових трав, яких це родинна таємниця. Змія помирає, а отрута розчиняється в алкоголю і зіллям. Цей процес забирає кілька місяців. Вживати такого багато небезпечно. Як може отравити органи людини? 5-10 днів, потім перерва, потім знову 10 днів, потім знову перерва. І після того, вже як це випили, то тоді береться і робиться аналізи. І якщо ще потрібно, можна пити. Якщо вже не потрібно, то можна не пити. Аби підсилити ефект, можна ще додати отруйних грибів. То це треба вливати сюди, в змію. І так пити, щоб було сильніше цього. Ловить змій для пані Марії її чоловік пан Михайло. За літо вдається впіймати за 5 гадів. Робота небезпечна, але на полювання Михайло йде зі звичайними патиками. Стараюся ззаді зайти її. Притискаю м'ясо в банку. Тоді так, не хвостом, бо в нас банки може броситися. Нині Марія настоює ліки для четвертого онкохворого. Попередні три вижили. Із традиційною медициною не конкурує, але переконана, народні методи ліпші і дешевші. Грошей за допомогу жінка не бере. Ну, якщо люди виліковуються, то, напевно, ефективніші, то й кращі. Головний онколог країни в диво зцілення народними способами не вірить. Бере медичну картку пана Степана і переконує, той, перш ніж споживати зміїну отруту, пролікувався в них. У медичній картці з десяток препаратів, що нібито вживав Степан. Пацієнт пройшов цілий комплекс комбінованого, самого сучасного лічення. Якщо ця людина дійсно хоче бути здорова, то їй потрібно залишити ці дурості, ходити десь по бабках і рекламувати, не знаючи що, да? А ходити до тих людей, які на даний час вивели його на стан ремісії. Листочки зі столичного лікування пан Степан і сам має. Вкотре їх перечитує і каже, одна річ – ліки призначити, а інша – придбати. Можливо, його випадок – виняток і диво. Але нині чоловік переконаний – народна медицина для тих, кому традиційна не по грошах. Борис Сичалко, Віктор Карпенко з Івано-Франківщини. Програма «Вікна» СТБ.